Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хочемо розповісти вам, як обрати диски D-Star, компанію D-Star, для бензорізу. І перше, на чому треба акцентувати увагу, це те, який саме матеріал ми будемо оброблювати. Є диски, що працюють по асфальту, є диски, що працюють виключно по звичайному бетону, є диски, що працюють по армованому бетону, і є більш універсальні диски, які можуть виконувати усі ці задачі одночасно. Проте в кожного з них є певні переваги. Більш спеціалізовані диски мають більший ресурс, а універсальні диски, відповідно, можуть виконувати більший спектр завдань. Що ж, почнемо. І першим диском буде диск Sprinter Plus. Його призначення – це різка асфальту, також може різати свіжий бетон. Має дуже великий ресурс та підвищену швидкість різу. Товщина даного диску 3,2 мм. Дослідження показали, що його ресурс досягає 2000 погонних метрів при швидкості 1,5-1,8 метрів погонних на хвилину. Якщо йде різ асфальту або свіжого бетону на глибину більше 7 см, рекомендуємо використовувати водяне охолодження. Компанія D-Star постійно проводить дослідження своїх продуктів та завжди рада зворотньому зв'язку від своїх клієнтів. Якщо є необхідність, навіть виїжджають спеціалісти та тестують ваше обладнання. Одним з найкращих доказів цього є постійне вдосконалення дисків. І приклад – це диск Meteor. Раніше диск називався просто Meteor, а наразі є диск Meteor H15, який має дуже схожі характеристики, проте трошки покращений турбований сегмент, має трошки більшу витривалість. Обидва ці диски мають пряме призначення для різьблення високоармованого бетону, відповідно бетону з найтовщою арматурою. Обидва ці диски використовуються з водяним охолодженням. Товщина даних дисків складає 3,2 мм. При швидкості різу 2,75 погонних метрів на хвилину ресурс досягає 850 погонних метрів, а при використанні шванорізчика 950 погонних метрів. Присутні інші діаметри даних дисків для використання на кутових шліфмашинах та інших інструментах. Наступним диском до вашої уваги пропоную Technic Advanced. Даний диск має призначення різьблення слабоармованого бетону, звичайного бетону, граніту або тротуарної плитки. Може працювати без водяного охолодження, проте якщо воно використовується, ресурс значно збільшується. Товщина даного диску складає 3,5 мм. За рахунок унікального алмазного слою висотою 15 мм дає м'який та рівний різ. Має підвищену швидкість, середній ресурс та досить гарне проходження арматури. При швидкості роботи 2,5 погонних метри на хвилину його ресурс складає 300 метрів. Наступним розглянемо диск CLG RS-Z. Даний диск також може працювати з усіма видами бетону, з армованим, слабоармованим та звичайним. Його перевагою буде можливість працювати без охолодження. Має дуже велику швидкість різу, дуже великий ресурс та дуже гарне проходження арматури. Товщина даного диску складає 3,2 мм. Висота алмазного сегменту – 10 мм. Має продуктивність до 400 квадратних сантиметрів на хвилину. При цьому ресурс роботи досягає 12 метрів квадратних. Розглянемо диск Classic H12. Може працювати з звичайним бетоном, слабоармованим бетоном, а також дуже гарно оброблює цеглу. Цеглу як звичайну, так і тверду вогнетривку. Має досить непогані показники зі швидкості, ресурсу та проходженню арматури. Товщина даного диску складає 3,2 мм. Висота алмазного сегменту складає 12 мм. Його ресурс від 400 до 500 погонних метрів, в залежності від використання на бензорізі або шванорізчику. Диск Beton Pro від компанії D-Star сегменту Baumeister. Може працювати як з водяним охолодженням, так і без нього. Проте водяне охолодження досить сильно збільшує його ресурс. Товщина даного диску складає 3,5 мм. Може працювати з бетоном, проте лише неармованим та тротуарною плиткою. Призначення цього диску – це фігурна і досить чітка і точна робота з бетоном. Висота алмазного слою складає 10 мм. Має досить велику підвищену швидкість різу, середній ресурс і не має цільової задачі працювати з арматурою. Проте, якщо трапляється арматурна сітка, то він з нею впорається. Наступним розглянемо диск Bestseller Абразив. Даний диск може працювати з асфальтом,
неармованим бетоном та свіжим бетоном. Товщина диску складає 3,2 мм, має підвищену швидкість різу та підвищений ресурс. Висота алмазного шару складає 9 мм. Може працювати як з водяним охолодженням, так і без нього. Максимальна швидкість – 2 погонних метри на хвилину. Ресурс – 650-700 погонних метрів. Далі розглянемо диск Asphalt Pro. І сама назва даного диску каже безпосередньо про його завдання. Це різка асфальту. Проте він також може впоратися зі свіжим бетоном без арматури. Працює лише з використанням водяного охолодження. Товщина даного диску складає 3,5 мм. Має дуже велику швидкість різу та середній ресурс. Перевагою даного диску буде можливість використання його на інструменті малої потужності. Даний круг забезпечує високу продуктивність та стабільну швидкість різу. Якщо перед нами не стоїть складне завдання з обробки армованого бетону, а нам потрібно у великій кількості оброблювати різні матеріали, такі як цегла, неармований бетон або тротуарна плитка, то нам допоможе диск Uni Plus. Даний диск має доступну ціну та середні показники. Товщина диску складає 3,5 мм. Може працювати як з водяним охолодженням, так і відповідно без нього. Без водяного охолодження використовується при різьбленні таких матеріалів, як цегла або тротуарна плитка. Проте, якщо ми працюємо з бетоном, краще його використовувати. Мабуть, найбільш універсальним диском з усієї серії від компанії D-Star буде диск ProRex. Він може працювати з дуже багатьма типами матеріалів, такими як цегла, сталь, дерево, бетон неармований, метал та пластик. Даний диск має дуже велику швидкість різу, дуже гарне проходження арматури, проте середній ресурс. Використовується як з водяним охолодженням, так і без нього. Товщина даного диску складає 3,5 мм. Як висновок, якщо у нас є дуже велика кількість різноманітних матеріалів, проте вони є у невеликому обсязі, найкращим варіантом для нас буде саме диск ProRex. Слоганом диску ProRex буде «Поріже все». Далі розглянемо диск C&B. Даний диск працює з водяним охолодженням, має товщину 2,6 мм та може оброблювати цеглу та неармований бетон. Використовується на бензорізах, проте має досить нестандартний діаметр – 230 мм. Тип кріплення в даного диску – CAB. Також є диск CAB RHT. Даний диск використовується при роботі з армованим бетоном. Має також діаметр 230 мм та спеціальний тип кріплення. Використовується даний диск при роботі з водяним охолодженням, як вже казали, тип кріплення CAB. Товщина даного кругу складає 2,6 мм. Обидва попередні диски використовуються з бензорізами серії K760 Cut & Break. Глибина різу даного бензорізу складає 400 мм. На цьому подякував за увагу. Якщо у вас лишилися ще якісь питання, наші менеджери з радістю дадуть на них відповідь. Звертайтеся за номерами телефону, що вказані на сайті instrumentarium.com.ua. Лишайте ваші коментарі під нашими відео, також підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Ще раз подякував та до нових зустрічей!